Не зволікай і себе в образу не давай. Кропивницькому курсанти Донецького університету внутрішніх справ разом з викладачами влаштували просвітницьку акцію в рамках кампанії «16 днів проти насильства». Студенти цікавилися перехожих, з якими проявами насилля вони найчастіше мали справу, пояснили, як протистояти побутовому булінгу та до кого звернутися за допомогою. Крім того, роздали опитаним буклети з адресою юридичної клініки університету та символічні смаколики за участь в анкетуванні. Організатори акції кажуть, в такий спосіб прагнули привернути увагу до проблеми насильства і зменшити кількість побутових злочинів в родинах кропивничан та вимушених переселенців. Провівши опитування, ми дізналися, що в нашій області переважає домашнє насилля. Також є багато переселенців або тимчасово переміщених осіб, які кажуть про насилля з приводу війни. Я була свого роду жертвою насилля, але я була така травмована, я цього не розуміла. Тільки 4 роки після того, як це закінчилось, я зрозуміла, що це було насилля. Але щодо звертались, то не звертались ніколи, саме тому, що я не знала, що це називається насилля. Я думала, це такі сімейні стосунки. Психологічне насилля. Да, це було психологічне насилля. Метою нашої акції «Зупинимо насилля разом» є зупинити насилля, яке може відбуватися в сім'ї, насилля, яке може відбуватися шляхом жорстокого поводження з дітьми, насилля, яке ми зустрічаємо сьогодні, коли військова агресія активно охопила всі території, всю територію України.